Жіноча футбольна команда «Минай» у вищій лізі. Бронзові призери чемпіонату України. З гарними новинами спортсменки повернулися з Києва, де зіграли кілька матчів. Найемоційніше було, коли ми перемогли все-таки Прикарпаття. Тому що це була принципова гра для нас, так як ми вдома в них зазнали поразки, але ми були налаштовані на те, що ми маємо їх перемогти. І з такими емоціями, як ніколи, ми раділи і тішилися, що ми це зробили. І, звичайно, що ми зайняли перше місце в групі і що поїхали в Київ. Ну, сумно трошки, що програли Києву, але не знітилися, боролися до останнього і поїхали додому все-таки з медалями. Друга гра була за третє місце, за бронзові нагороди чемпіонату України. І дуже приємно, що дівчата, команда заслужено перемогла в цій грі 4-3. Да, була цікава гра, так сказати, на художній мові детективна гра, але ми її виграли, ми дуже тішимося цією перемогою, ми дуже раді. Знаєте, за 8 місяців створити нову команду і посісти третє місце, це коштує поваги. До цього закарпатська жіноча команда перемогла у перехідних матчах сезону 2023-2024. Ми це перше місце посіли в такій безкомпромісній боротьбі, вигравши всі матчі практично, одну гру ми тільки програли. І я рахую, що команда заслужено це перше місце посіла. Команда під час матчів показувала, знаєте, такий видовищний результативний футбол. Дівчата були заряджені на перемогу, дівчата показували змістовну гру. Практично всіх матчів виконували настанови тренера. Тренер команд Вадим Дьорд каже, спортсменки достойно тримають планку і популяризують у такий спосіб рідне Закарпаття. Тут важлива підтримка обласної влади. Це мотивує футболісток до перемоги. З першого дня вірив в те, що ми можемо мати хороший результат. Ще до того, як сформувалася жіноча футбольна команда «Минай», ми вже точно розуміли, з кого саме вона буде комплектуватися. Ми вже знали, хто буде ці гравчині. І вже завдяки клубу, завдяки президенту, команді всього жіночого клубу «Минай», ну і, звичайно, тренеру, ми добилися тих результатів, яких ми маємо. І можу відверто сказати, що більшість з цього результату – це друга половина чемпіонату, де дійсно команда спрогресувала за рахунок грамотної роботи. Жіночий футбол розвиватимуть і надалі на Закарпатті. Здобутки минайців стануть імпульсом для того, аби батьки віддавали своїх доньок на заняття саме цим видом спорту, каже Ігор Шинкарюк. Наразі вже 200 закарпаток з різних куточків краю тренуються у клубі. За цей рік, де насправді нам потрібно підсилити які позиції, звичайно, основне завдання, яке стоїть перед тренерами, це підбір дівчат саме з Закарпаття. На це працює обласна дитячо-юнацька спеціалізована спортивна школа з футболу, де є відповідні групи. Ми вже бачимо хороших потенційних гравчинь наших Закарпаття, і тренерський штаб в дитячій школі вже в юнацькій повністю перелаштований на те, щоб тренувальний процес підходив так чи інакше, підводив їх до професійного футболу. Тренер вже залучає 14-річних дівчат, які ще не мають права грати по віковій групі у вищій лізі, залучає до тренувань з першою командою для того, щоб вони вже звикали. Команда, в свою чергу, не зупинятиметься на шляху до нових перемог. Головне завдання зараз – це набути досвіду та конкурувати з професіоналами на рівні. Футболістки вже готуються до наступної гри в Сумах.